побачили на Фейсбуці фотографію, реквізити, ми долучалися до збору коштів. І Максим, коли побачив відео сюжет, йому стало дуже шкода хлопчика. Маленький хлопчик з синцями під очима. Ця світлина онкохворого малюка вразила першокласника Максима до сліз. Хлопчик довго не думав, зібрався з духом і наважився на дорослий вчинок. Мені стало його дуже шкода. Я вирішив йому віддати всі свої гроші, тому що йому треба багато грошей на лікування. Інакше він може померти. Шестирічний Максимко відмовився від власної мрії, аби врятувати життя Остапчика. Понад 2000 гривень він перерахував на лікування малюка. Батьки благодійний вчинок сина підтримали. Він ще заколядує, а цьому хлопчику потрібна допомога вже. І він якось так, це з нього вийшло спонтанно, і ми це підтримали, і дуже з того раді. Ці 2000 гривень школяр збирав понад рік. Хлопчик марив новим телефоном і заощаджував, на чому тільки міг, аби лише купити модний гаджет. Замість якихось покупок просив, дайте мені гроші. То хтось приїде з відрядження, бабуся або я, все, що було дрібненьке, йому віддавали. Вчинок школяра для всіх став приємною несподіванкою. Він дуже щедрий. Я повторюю, що він завжди ділиться з дітьми і іграшками, і солодощами, і книжками. Але, якщо чесно, такого вчинку я від нього не очікувала. Кому ти малюєш відкритку? А це сам Остапчик. Хлопчик нині в одній із німецьких клінік оговтується після першого курсу хіміотерапії. Майже місяць тому медики шокували батьків дитини страшним діагнозом – у малюка нейробластома 4-го ступеня. Нейробластома – це рак нервових клітин. Ну, у Остапчика є кілька таких утворень, і є на наднирниках і в черевній порожнині, десь біля серця, і дуже були збільшені лімфовузли. А виявили це тим, що у нього почали появлятися синці під очима, такі як крововиливи. Аби врятувати життя Остапчика, потрібно майже 300 тисяч євро. Це вартість двох хіміотерапій та пересадки кісткового мозку. Операції, запевнили німецькі лікарі, не уникнути. Аби врятувати сина, батьки вже продали все, та грошей все одно не вистачає. Про щедрий вчинок школяра родичі Остапчика знають, дякують йому та усім, хто дарує шанс на порятунок. Хочемо подякувати всім, хто дає будь-яку надію на життя і спасіння нашого Остапчика. На одній добрій справі Максим зупинятись не збирається. Школяр планує дарувати Остапчику усі іграшки, коли він повернеться з лікування.